Доброго дня, любителі саду і винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео покажу, як я саджаю лохину. Так сталося, що в мене один кущ чомусь не прийнявся. Причину я не можу зрозуміти. Кислотність в мене відповідна. Поливав я дуже часто, як і всі інші кущі, але з 20 кущів чомусь один в мене цей сезон не пережив. Гарно все стартанув, розвивався, але щось з ним сталося. Не можу зрозуміти, хруща нема, однаково підживлювався, однаково підкислювався. Коротше, все було з ним добре. Що з ним сталося, я не розумію. І так, щоб місце не пустувало і очі мені не мусолило, я заказав кущик лохини. Зараз вам покажу. І покажу процес, як я саджаю лохину. Далі буде. Ось тут я планую цей не пережив кущик. Зараз буду ще раз робити замір кислотності перед висадкою цієї землі і цього торфу. Плюс буду внизу заміряти кислотність, яка там ситуація. Ось цей кущик висох. Я його дивився, що знизу відбувається, там все добре, кислотність також добра. Хрущана я не спостерігав, але кущик, щось з ним пішло не так. Якщо це за сорт, не можу вам сказати, тому що бірочка загубилася, тому не знаю. І на заміну цього, вже, як ви бачите, по даній упаковці, вже від відома мені фірма, в кого я все заказую, сім'я Бережнюк. Дуже задоволений, в мене є відео, огляд про те, як вони упаковують, і що поки що жодних проблем з ними не було. Тому зараз вам покажу, яка лохина, який сорт. Тому слідкуйте. Ось дивіться, як вона там упакована, як вона там їздила. Тут все намальовано, що вверх. Так вона до мене і приїхала. Зараз буду її доставати акуратно. Відео буде монтуватись, тому що не взяв з собою трьохногого друга. Тому однією рукою важко все робити. Тому відео буде складатися з декількох відео. Зараз я її витягну і вам покажу кореневу систему, щоб ви розуміли, який стан, які в них якісні саджанці лохини. Ну ось я розпакував посилочку і знаєте, я був здивований, дуже здивований, тому що вони мені в подарунок, крім лохини, ще поклали жимолость. Лохина – це сорт Елізабет, новий сорт, в мене його ще немає. В описі пише, що дуже врожайний і дуже крупний. Ну, подивимось. Дуже гарний, от бачите. З саджанцями, як завжди, я задоволений. І дивіться, який я був здивований, вони мені ще поклали в подарунок жимолость. Я у них не перший раз заказую, це, я так розумію, для постійних клієнтів такі невеличкі бонуси. Ось. Тому, крім лохини, зараз буду ще висаджувати жимолость. Ну, жимолостю простіше, тут не потрібно спеціальний ґрунт підготувати. Можна просто висадити, підживити, якщо є чим, і все. І вона не є вибаглива, буде гарно рости. Подивимося, який буде в неї врожай. Ну все, от йду я це все зараз висаджувати. Постараюся вам показати, як я це висаджую. Зараз я це все звідси вигрібаю. Верхню шар в окремий контейнер, цю всю мульчу. Ще раз роблю аналіз ґрунту, можливо, все-таки знайду причину, чому не прижилась. Не то, що не прижилась, вона прижила, все гарно було. Чому вона засохла. Тому ось так ось, заказуйте у перевірених продавців, і буде вам і якісні саджанці, і невеличкі бонуси. Все. Далі буде. Значить, дивіться, хотів вам показати можливу причину того, чому засох
даний кущ. І що важливо, все-таки, якщо є у вас багато кущів, або постійно слідкувати за кольором листя і реагувати, або мати такий прибор. Ось дивіться, в мене цього прибору не було. Зараз буде видно. Зараз. Бачите? Дуже велика кислотність. Можливо, із-за збільшеної кислотності торфу і загинув цей даний кущ. Це роблю замір прямо торфу під кущем. Тобто був кущ, я його витягнув. І там, де була коренева система, отака кислотність. Можливо, це є одною з причин того, чому загинув кущ із-за великої кислотності. Тобто просто-напросто згоріло коріння. Тому що більше я причин не бачу. Тому ось як важливо постійно слідкувати за кислотністю. Це дуже важко, звісно, в контейнері. В відкритому ґрунті набагато легше. А в контейнері це важко контролювати і важко постійно тримати баланс. Тому без прибора, якого в мене раніше не було, це було робити дуже важко. Можливо, я весною перестарався, а можливо, просто даний сорт був більш відчутний до кислотності торфу, тому що підкислюю їх всіх одинаково, а чомусь загинув тільки цей. От я думаю, що все-таки бачу тільки цю одну причину, що згоріло коріння. Хоча кислотність, я б не сказав, що зашкалює, але трішки вже вийшло за рамки, що дуже закислено. Хоча я ще не чув, щоб через велику кислотність гинули кущі. Можливо, це ніхто такого не робив, а в мене так вийшло. Але поки що причини не бачу іншої. Ну все. Зараз буду ще трішки вигрібати цього торфу і буду висаджувати вже новий кущ. Це все гарно перемішаю, зроблю контрольний замір, щоб не повторилося такої самої ситуації. Ось, друзі, я зробив декілька замірів цього торфу і показників у мене зробив десь приблизно 10 чи 15 замірів, декілька разів різного шару торфу. І дивіться, показники, середнє значення у мене показує, що ґрунт дуже і дуже кислий. Особливо внизу він дуже і дуже кислий. Ну, це логічно, тому що я коли закислюю, то накопичення все-таки відбувається внизу. Дивіться, навіть прибор. Зараз зашкалює. Бачите, зашкалює. Там навіть дуже все кисло. Тобто ось, думаю, причина того, чому, от бачите, ось причина того, чому в мене загинув кущ. Із-за великої кислотності цього торфу. От і все. Верхній шар землі все добре, а саме верхній шар цього торфу навіть кислотність не вистачає, а внизу із-за накопичення вологи то кислотність дуже і дуже велика. Я думаю, по цій причині і в мене загинув кущ. Інші кущі, от бачите, зараз вже вам заодно покажу. Все чудово. Ось дивіться, дуже гарні прирости. Бачите, вже листя починає червоніти. Це вже признаки того, що ночі дуже холодні. Лохина готується до зими. Дуже багато гарного приросту, дуже багато молодого. Тобто зреагував я вчасно, коли в мене не було цього прибору, що потрібно було підкислювати. Тому вона показала мені вже гарний результат. Їй ще потрібно молодим пагонам підготуватися до зими, здерев'яніти. Ну, думаю, що час буде. А от оцей один кущ не пережив чомусь.
Ну, чомусь. Тому що за велика кислотність. Можливо, із-за того, що він більш такий чутливий до кислотності, тому він і в мене засох, згорів, можна по-різному казати. Ось зараз вам попробую наглядно показати кореневу систему цього молодого саджанця. Що ви бачите, це однорічний. Ось дивіться. Ось. Незручно зараз показати вам, яке висаджую, але зараз я внизу трішки розправляю коріння. Додам я торфу, який має меншу кислотність, щоб молоде коріння було у правильному торфі. І все, і зверху все замульчую гарненько. І більше нічого робити не буду, тому що все дуже мокро, кислотність достатня, підкисувати вже в цьому році точно нічого не буду. Знаю точно, що в мене лохина на зиму йде з правильною кислотністю. А те, що вона трошки там завелика в цьому контейнері, нічого страшного, сніг, дощ, і воно все змиється, вимиється, і весною потрібно буде робити знову нові заміри. Ну все, йду я це висаджувати. Далі буде. Ну що ж, висадив я лохину. І, скажу вам, вирішив перестрахуватися, і в мене ще були залишки магазинного торфу, я вирішив дати там, де буде торкатися молоде коріння основного торфу, вирішив додати магазинного торфу, для того, щоб не було прямого контакту з тим дуже кислим торфом. І так я висадив в чистий торф магазинний. І зверху вже додав старого торфу, і верхня в мене така мульча, це верхній шар з лісу. Тому, що основне я вам хотів показати. Дивіться, коли ті, хто буде робити замір, дивіться, верхній шар торфу. Ви бачите, що показує 5. Тобто, помилково думати, що що хотів пояснити, помилково думати, що якщо ви поклали прибор в торф, і він вам показав ось такий показник, що весь торф в контейнері чи навіть в землі буде такий же самий. Як от практика тільки що показала, що верхній шар торфу і нижній шар торфу має дуже різну кислотність. Тому орієнтуватися тільки на верхній шар не варто, і потрібно набагато нижче розривати землю, бажано дійти аж до коріння і там вже робити заміри. Вони будуть більш точними. Тобто не вистачає просто втикнути цей приборчик і по ньому зорієнтуватися, що у вас все гаразд. Насправді може бути зовсім не так. Тому при замірах бажано дійти до коріння і вже в зоні залягання коріння заміряти кислотність торфу. Ну і звісно, що потрібно в першу чергу орієнтуватись по листю, особливо літо, весна, середина літа. Орієнтуємося по листях, у кого нема таких приборчиків. Ну все, значить висновок який можна зробити по даному відео, що даний кущ лохини, який загинув, висох, було через те, що була надмірна кислотність. Як ви бачили, на прибор аж зашкалює. Тобто торф дуже-дуже кислий. І я роблю висновок, що це по цій причині даний кущ висох. З нього вже нічого не буде, бо я думаю, що тут вже все згоріло. Але ще просто так висаджу в землю. І ось причина цього, чому він згорів. Все, тому бачите, наскільки важливо тримати баланс, щоб не перекислити торф і щоб він був у вас кислий. Тому той, хто вирощує в контейнерах, це набагато важче зробити, набагато важче тримати цей баланс. Тому
прибор і листя вам будуть допомагати. А у відкритому ґрунті це набагато проще, можна прибором не користуватися, можна орієнтуватися тільки по листю. Якщо воно вже червоніє, значить пора підкислити землю. Осінню цей показник не буде правильним, тому що осінню лохина готується до зими і в неї від природи починають червоніти листя. В неї так закладено. Тому ось так, все. Будьте здорові, вибачайте, відео вийшло дуже довге, але хотів вам показати процес, хотів вам пояснити причину і сам зрозуміти, тому так трошки затягнулося відео. Йду зараз ще висаджу жимолость. І на цьому все. Будьте здорові, вам дякую за увагу, дякую, що дивитеся відео, дякую, що ви ставите лайки. Будуть питання, обов'язково запитуйте, поділюся з вами інформацією. Ще раз вам покажу ось верхній прибор 5. Бачите, показує. Тобто це вже можливо насторожити, що ой, треба підкислити. Насправді, бачите, ситуація не так, тому що внизу дуже-дуже кислий торф. Отак ось все. Не буду затягувати, не буду забирати ваш час. Ще раз вам вдячний за перегляди. Будуть питання, запитуйте. Обов'язково поділюся. Будьте здорові, бережіть себе, рідних і все буде добре.